Це другий А-клас. На термометрі 14 градусів. Я прийшла до школи, коли я зняла куртку і мені стало холодно. У мене руки були льодяні. Я пішла до батареї, батарея була холодна. Поки ми спілкувалися зі школяркою, до класу увійшов шкільний завгосп Ярослав Кулеша. Шановні, будь ласка, залишіть нас, ви вже мені допомогли. Чому ви нам відмовляєте в можливості зробити? Ходіть, будь ласка, ходіть зі мною. Ми хочемо просто отримати коментар. Я вам дам зараз коментар. Зараз все, що цікаво. За період зимових канікул ми поміняли стояки в тих чотирьох кабінетах, які знаходяться на відрізку правого крила школи. Чотири кабінети – 11, 10, 8 і 7 кабінет – ми замінили стояки, де були найбільш закоксовані канали трубопроводів. Щоб бачити, яка віддача. Ну і ще плюс в одному кабінеті почали сушити батареї, ми заміняли в тому найхолоднішому кабінеті, де батьки не мають проблеми, ще й поміняли повністю секції батареї. На запитання, чому температура в кабінетах, де навчаються учні початкових класів, не піднімається вище 14 градусів, директор відповів. Місяць школа була на канікулах, економ-варіанті опалювався школа. Опала і було включено ще в такому менш-більш нормальному режимі з суботи, скажімо так, але воно не встигло прогрітися. У третьому Б-класі плюс 16. Класний керівник Галина Василько каже, щоб було тепліше, увімкнули обігрівач. Прийшли в клас, трошки було холоднувато, тому я включила, щоб не було холодно. І щоб не зривався просто урок, і щоб не бігали в туалет на уроці часто. Знаєте, щоб ми могли вивчати нову тему і щоб діти могли комфортно працювати. Мені зранку було холодно і я робила ось так. Зараз вже трошки тепліше, бо вчителька включила обігрівач. І вчителька з нами ще робила фізичні вправи. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.